Тут починається місто Чернігів, і ця побита та прошита уламками стела стала символом героїзму українських воїнів, які обороняли місто. Ще в квітні на цій горі були могили українських воїнів, які тримали цю висоту до останнього. Чому ж вона настільки потрібна була росіянам, що вони рівняли цю гору з землею? Ми вирішили, що про це точно треба розповісти. Як і про інші ключові бої за місто, які повністю зламали плани росіян взяти Київ за 3 дні та змусили їх тікати під прикриттям жесту доброї волі. Нашими героями будуть лише військові. Це погляд на ті події, як професійних воїнів, так і добровольців, як солдатів-новобранців, так і генералів та полковників. І на даний момент це найбільш повна історія оборони Чернігова, знята за спогадами безпосередніх учасників тих подій. Усі чернігівці, які лишалися в місті аж до самої втечі росіян, так і ті, хто змушені були виїхати звідси через війну, відчували присутність наших воїнів та вірили в них. Тепер ми можемо їх показати. Вересень 2021 року. В Росії та Білорусі проходять спільні навчання «Захід-2021». За інформацією російського військового керівництва, в них задіяні 200 тисяч солдатів, 80 літаків та гелікоптерів, майже 300 танків і 2,5 сотні артилерійських систем. Війська стріляють, штурмують та десантуються. За ходом навчань спостерігають диктатори Володимир Путін та Олександр Лукашенко. По їх завершенні російські пропагандисти звітують. Запад-2021. Совместные маневры вооруженных сил России и Белоруссии. Главная задача – обеспечить безопасность союзного государства. Как подчеркнул Владимир Путин, они не были направлены против кого-либо и носили исключительно оборонительный характер. Вони ще й залишили дуже багато підрозділів техніки на території Білорусі, які потім використовувалися на Волинському напрямку для захоплення території України. З жовтня по грудень вони здійснювали інтенсивне маневрування цілими БТГРами. Тобто їздили ешелони, їздила техніка, долали відстані по 100, 200, 300 кілометрів з метою введення нас в оману. Стягування техніки до кордонів України триває до початку зими 2021 року. Навпроти Чернігівської області і Сумської опинилося угруповання військ «Центр» з штабом в населеному пункті Унєча, Собранська область. Плани їхні були підписані десь на початку січня, це десь з 10 по 15 число. Всі бойові розпорядження, там плани застосування і так далі. На початку лютого 2022 року чисельність російського угрупування оцінюють у 130 тисяч бійців. За 2 тижні до вторгнення Росія та Білорусь проводять на території останньої ще одні навчання – «Союзна рішучість». Як людина військова, я завжди очікую те, що противник може напасти. Але саме абсурдність даного нападу, тобто використання ракет, використання авіації, артилерії саме в 21 столітті, вона в певному сенсі викликала сумнів. Хоча скажімо, вже коли розпочалися наші навчання, більше я схиляюся до того, що вторгнення таки буде. Це архівні кадри українських навчань «Заметіль» на Чернігівщині. Так, до зустрічі росіян готувалася перша окрема танкова сіверська бригада. Нас з Якобою готували до цього, так. Розходило злагодження, це ж ми жили в польових умовах кожен раз, відпрацьовували заняття з особовим складом, яким чином оборонятися, яким чином проводити наступи. Я відчував. Ви розумієте, що 7-8 тисяч кілометрів просто так танкову бригаду тащити ніхто не буде. В ході навчання відпрацьовувалось переміщення підрозділів, здійснення маршів на великій відстані, понад 300 кілометрів. Райони були зосереджені. Десь 3 тижні ми вже в районі ночували, вже з танками, все, ми їх там заряджали, споряджали ленти, споряджали ті динамічний захист, заправляли і так далі. Вже тренувалися, проводили стрільби, навчання проводили. Все проводили, ми вже готувалися до війни. За лічені дні до вторгнення генерал-майор Віктор Ніколюк їде перевіряти готовність військ на кордоні. По всій території Чернігівської області, по Сумській області перевірив всі пункти пропуску, на яких ми розуміли, що звідти може бути вторгнення. За старшого у Чернігові лишається полковник Дмитро Брижинський. До цього він керував 93-ю бригадою «Холодний Яр». І саме під його командуванням у жовтні 2021 року на Донбасі вперше застосували «Байрактар».
22 лютого він все ще не до кінця вірить у повномасштабне вторгнення. Я в глибині душі розумів, що можлива ескалація на Донбасі в районі операції Об'єднаних сил. Хоча до цього вже 2 доби я додому повертався зі зброєю. Якісь мислі були, що можливо якась диверсія, якісь там ждуни так називаємо можуть використати неготовність керівного складу, да, і викрасти або знешкодити. Тому повертався додому зі зброєю, машину залишав в одному місці. Навіть повертався вокруг, зробити 4 повороти праворуч, отак от повертався, ставив машину в іншому кварталі, тому повертався пішком. Ввечері 23 лютого Дмитро Брижинський, призначений керівником штабу оборони Чернігова, отримує 2 повідомлення. В 23:30 я отримав смс від військової служби контррозвідки про те, що завтра планується широкомасштабне вторгнення. І буквально через годину наступна смс-ка про те, що це все фейк, це інформаційний вкид. Ну, тобто тут можна по-разному оцінювати, хто надіслав другу смс-ку. В цей час останні заяви президента США Байдена стосовно російського вторгнення обговорюють українські прикордонники у Дніпровському, селі, що межує з Білоруссю. Цікаво таке. Їдемо в машині, хлопцям читаю статтю від Байдена. 24-го в 4 ранку буде напад на Україну. Та вже третій день, третій раз вже нападають. Тобто посміялися, тут так воно і вийшло. Дніпровське першим потрапить під російський удар на Чернігівщині. О 4:20 наметовий табір прикордонників обстріляють з безпілотника зі сторони Білорусі. Було поранення в мене в руку підіймаю, з руки тече кров. Тобто йдуть взриви, хлопці попадали під кроваті, все. Я не можу встати, зорієнтуватися, спринти з кроваті. Віктора Дерев'янка та ще 6 поранених прикордонників забирають швидкі. В цей час його вцілілі побратими підривають міст через Дніпро, аби не допустити прориву росіян із цього напрямку. Байден, надходимо в тил. Під перші удари на Чернігівщині потрапляють прикордонні застави, аеродром ДСНС у Ніжині та навчальний корпус 1-ї танкової бригади у Гончарівському. Звуки вибухів чутно за десятки кілометрів навколо. Приблизно десь о 6:20, десь в такій годині, був перший приход цієї ракети. Попала в наш навчальний корпус, де мій батальйон займався все время. Прийшов туди перший приход цієї ракети. Я думав, що це був ядерний вибух взагалі. Я розосередив підрозділ 1-ї танкової, 58 окремої мотопіхотної бригади, вони були розосереджені, що і дало можливість, коли в 1-шу танку було нанесено ракетний удар, вся техніка, всі боєприпаси були збережені. Це вже було десь 6 година ранку. Ми вже летіли на передовий командний пункт, і я тоді за дружину здогадався перезвонити, поки є зв'язок. Це десь 6 ранку було. Ви сказали, що ви попрощалися тоді з дружиною. Ну так. Да. Чому? А що можна сказати, коли ти не знаєш, що буде через півгодини-годину? На Чернігівщину і Сумщину сунуть підрозділи угруповування військ «Центр». Загалом це близько 30 тисяч військових та 10 тисяч одиниць техніки. Десь близько 5 тисяч техніки було на Чернігівському напрямку і близько 13-15 тисяч чоловік. Це те, що безпосередньо в районі Чернігова і в північно-західній частині Чернігівської області вело бій проти угруповання оборони Чернігова. Вони заходили між пунктами пропуску Добрянка і Сіньківка через територію Білорусі, заходили через Городню і далі рухалися в сторону Ріпок на Михайла Коцюбинське, Шестовиця в подальшому і безпосередньо на місто Чернігів. До обіду 24 лютого росіяни проходять Семенівку, Городню та Новгород-Сіверський. Сунуть небаченими досі колонами техніки. Один за одним. На початку ми думали, там 100 одиниць техніки, 200, 300 одиниць техніки. Потім, якщо було менше 500, то ми вже майже не зважали. А найбільша колона, яку фіксували, була 34 кілометри довжиною. Для розуміння, на мапі колона довжиною 34 кілометри простягалася би від Чернігова і аж до Ріпок.
Не бачу такої кількості техніки ніде, і щоб пересувалася одночасно така кількість техніки із стількох напрямків вперше в житті. Тож, які російські підрозділи йшли захоплювати Чернігів? Це військові частини 41-ї загальновійськової армії, 35-та окрема гвардійська мотострілецька бригада з Алтайського краю, 74-та окрема гвардійська мотострілецька бригада із Кемеровської області та 55-та окрема мотострілецька бригада з Туви. Так, це саме її військові згодом під час окупації села Ягідне чинитимуть воєнні злочини і майже на місяць замкнуть його жителів у шкільному підвалі. Частково також застосовувалася 90-та танкова дивізія. Частина її сил була віддана 41-й армії для посилення і пожвавлення наступу на Чернігів. Сили були нерівні. На початку вторгнення Чернігівський напрямок прикривали дві бригади Збройних сил – 1-ша танкова та 58-ма мотопіхотна. Для оборони на Чернігівському напрямку висунувся також полк Нацгвардії із 6-ки. Із головних підрозділів у Чернігові були також частини Нацгвардії. Вже під час активних бойових дій до міста звідусіль з'їжджалися прикордонники. Якщо порахувати сюди всіх добровольців та тероборону, про що буде згодом, ворог все одно мав перевагу як за кількістю бійців, так і особливо за кількістю техніки. Вони знали, що є тільки 1-ша танкова 58-ма, здавалося б, та 2 бригади на 3 бригади і половину танкової дивізії, то тут трошки перевага на їхньому боці однозначно. Всього по Чернігову на березні було 21 танк. Вони були розосереджені по кожному напрямку основні вулиці, які ведуть до центру. Соотношення, я не знаю, скільки там. 1 к 10, я не знаю, 1 к 20. Может, Алеша Попович, когда с этим 8-руким, восьмиголовым как Змей Горынычем борется. Наверное, так оно и было, потому что оно так и получалось. Одна голова здесь на репках высунулась, обрубили ее. Раз голова выскакивает в Киселевке, там обрубили. Раз в Певца голова. И так он со всех сторон, 7 его голов вылазили в районі Чернігова. Якщо б ми оцінювали саме напрямок Чернігівський, то в противника було достатньо сили засобів для того, щоб врешті-решт взяти місто Чернігів. Яке значення мав Чернігів для росіян? Контроль над містом необхідний був для наступу на Київ. Чернігів у випадку захоплення мав стати для російських військ таким собі логістичним хабом на півдорозі до столиці. Противник мав би взяти за 3 дня Київ, але на їх дорозі став Чернігів. Втримавши Чернігів, ми втримали один з основних напрямків блокування Києва з півночі і з сходу. Є таке поняття плече підвозу запасів, військових запасів. Броварське угруповання, яке прийшло, як я казав, з боку Конотопу, через Стьопкіна, вони мали плече підвозу десь до 300 кілометрів. І ви самі розумієте, коли у вас десь 15-20 угруповання і там 3-5-6 тисяч одиниць техніки для того, щоб підвести їм все і ввести інтенсивні бойові дії, це треба дуже багато техніки. А через Чернігів це плече було набагато меншим, вдвічі. І забезпечивши рух по трасі, Є-95 по нашому М-01, вони б змогли вирішити цю задачу більш ефективно. В перший день вторгнення росіяни поспішають просунутися якомога далі. Дуже вони швидко просувалися. І щоб їх зупинити, були такі моменти, що буквально от під носом вони вже були за 1,5-2 кілометри до моста, і приходилося цей міст підривати в попихах, щоб їх якось зупинити і направити в нужне нам русло. Ми змусили їх зійти з асфальтованих доріг, ми змусили їх зайти в поля, загрузли повністю в болотах, де ми їх легко доставали, це вже легка ціль була. За першочерговим планом Збройні сили мали тримати оборону на лінії Рібки-Городня. Через стрімке просування росіян коригувати його довелося уже в перший день. Слава Богу, що ми трохи відійшли від цього плану оборони. Як би це не було прикро признавати, але з такою ордою, з такою масою, з таким противником ми не бійці були і не готові були в чесному полі з ними воювати, тому що нас би просто змели пусту, і вони би зайшли в Чернігів дуже легко. Тому ми були вимушені їх розпорошити і заставити воювати там, де нам це потрібно було. В Чернігові
Так, вони бомбили Чернігів, але нам потрібно було їх підпустити подальше від границі і витягнути на себе. Якщо противник сильний, приходиться воювати на своїй території, частково віддати територію, витягувати його і малими групами вже завдавати йому шкоди то там, то там, то там, тим знекровлюючи основні його бойові підрозділи. 24 лютого зустрічати росіян вже біля Чернігова висуваються підрозділи 1-ї окремої танкової сіверської бригади. Рібкінська траса неподалік Чернігова. Тут надвечір 24 лютого російські війська, які до цього пройшли десятки кілометрів, потрапляють у засідку. Спочатку у нас були місії з прикриття нашої артилерії, щоб зупинити противника на підступах. Тобто працювали наші гради, а ми забезпечували їх стабільну роботу, там, прикриваючи ті чи інші фланги. І якраз стоїмо ми на перекурах, перекурюємо, там, споряджаємося, боєприпаси заряджаємо. Ми чуємо, як почали наші реактивні системи вже працювати, випускати по повному пакету снарядів тоді. Ми питаємо у кріпіша, що це коїться. Він каже, це війна. Ми ж перед цим буквально за тиждень проводили демонстраційні дії і на ці рубежі висувались. Механізована рота, там от за Рібками, буквально там така болотиста місцевість, і туди висувалась рота, тобто місцевість вивчили і завдячуючи цьому, то танкова бригада стримала першу навалу. Одна за одною перша танкова знищує 2 передові колони росіян. Он танк один робить, до самих осніків побито, он глянь, башня валяється. Ротна тактична група їхала посилена танками на повних парах. Ми тоді відтягнули танки, поставили танкову роту в засаду. Командиру батальйону, я ще встиг, тоді зв'язок працював, поставили завдання підпустити, дати команду на відкриття артилерії. І ми спочатку почали артилерію, а вже під шумок артилерії вони спрацювали просто із фронту. Їх перша колона була знищена практично 100%. Вони навіть не зрозуміли, вони, може, думали, що це артилерія їх криє. Тим же шляхом пішла їхня друга колона, коли пленного взяли. Коли дурня запитали, а чого ви лізли? Нам сказали, що це укроповські танки розбиті. Вони навіть брехали своїм, щоб ті не боялися, і практично в тому ж місці через пару годин ми другу колону знищили. Під час бою на допомогу основним силам вирушає резерв під керівництвом підполковника Артема Лінькова. Поступає командуючий офіцера з півночі і каже, що зустрілись 2 колони, пройшов зустрічний бій, і не зрозуміло, хто туди-сюди. Спочатку у його підпорядкуванні було 3 танки. У мене машина зламалась, ще одна машина теж нагрілась, стала, коротше. Я вже доїхав, там був блокпост біля повороту на Халявинцям, військовослужбовці 1-ї танкової бригади. Так і так, ми поїхали. Там наші хлопці, там треба допомогти хлопцям, щоб хоч якийсь живих там витягти чи що. Зараз під'їдуть 2 бехи з піхоти, ми тобі даємо 2 бехи і ти поїдеш. Хорошо. Я ж вирушив на танчику, 2 бехи підкатили, і ми вирушили 3 машинами. На репки топчу, тут порозбивали он танки і покойники лежать. На момент, коли я доїхав до цього населеного пункту, вже я смотрю, вже зрозумів, що там колони підбиті, вже стоять, БМПшки горять. До мене так от попереду цей БМП. Я навіднику говорю, бачиш БМП? Бачу. Говорю, вогонь. Він говорить, так що, справді стріляють по БМП? Да, говорю, це ж не мішень. Говорю, все, вали, говорю, давай вперед. Він, конечно, зробив постріл з цього танку, башта злітає в нього, все, бух, улетіла башта. Біля КамАЗа валявся російський солдат вбитий. На спині валявся, точно бачу. Далі почали вже смотрети. Один тигр був заведений робочий. Хлопці потім з піхоти його забрали. Також БМП-2 була. Думаю, вроді ж знайома техніка БМП-2. Виїхав на дорогу і кажу своєму танкісту, давай ти попереду їдеш на танку, бо у тебе там є прапор, державний наш прапор на антенні. А в мене ж нічого, ці кружочки ці російські. Бо зараз точно тут завалять свої. Коли ми все це забрали, їхні речі,
Я встановив по шевронам, все це була морська піхота, розвідка морської піхоти. В перший день вторгнення під Черніговом у полон здається розвідувальний взвод 74-ї мотострілецької бригади Росії. Что вам говорили командиры, когда выдвигали сюда? С кем воевать идете? С Украины. С какого Зачем идете с нами воевать? Не могу знать. 24 лютого біля Чернігова російські війська зупиняють на лінії Великі Осняки – Седнів. Це приблизно 25 кілометрів від міста. Подразделения Вооруженных сил Украины в боевых действиях преимущественно не участвуют. Ожесточенное сопротивление оказывают только батальоны украинских нацистов. На данный момент подразделениями Вооруженных сил Российской Федерации завершено блокирование города Чернигов. В той час, як Конашенков звітує про блокування Чернігова та говорить, що українська армія не чинить спротиву, 25 лютого Збройні сили розбивають чергову колону російської техніки. Тепер вже на околиці Городні. А як починаєш? типа ближе, так начинать оборону держать, я понял. Колону шикували фактично в 3 ряда бронетехніки. Про це було отримано повідомлення від місцевого руху опору. Туди було нанесено вогневе ураження силами ракетного дивізіону. Вся колона фактично, можна сказати, згоріла. Броньована техніка, БМП, танки, артилерія БМ-21. Було знищено, не знаю, порядка, мабуть, до 20 одиниць техніки. А на Рібкінському напрямку російська армія робить другу спробу прорватися до Чернігова. Село Халявин звідси до центру Чернігова якихось 13 кілометрів. І саме на цьому перехресті зранку 25 лютого Збройні сили зустрічають російські війська. Нам дали наказ, тобто її, грубо кажучи, зав'язати з ними бій, це не здати бої, змусити їх розгорнутися в бойові порядки. І в цей час знову ж таки повинна була працювати наша артилерія. На ранок 25 числа нам, можна сказати, цивільний народ перезвонили, знайомі були, і сказали, що на Рибківському напрямку йдуть колона. В напрямку Чернігова рухається до 200 одиниць російської техніки. Нас зайняли тут 2 танка позиції, один тут під цим, другий з правої сторони трохи ближче був. Ми безпосередньо чергування вели на блокпосту. Нам, як піхотинцям, дали наказ підсилити танкову групу. Було 3 БМП наших, одна лишилася тут на прикриття власне танків, і 2 БМП пішли безпосередньо в психіатричну лікарню, зайняти фланг, щоб не допустити прориву, щоб не обійшли, грубо кажучи, нашу оборону. От тут танк був у нас, а там підняття така висоточка є. Там ми залягли з РП, там 26-ті були. Типу мухи, як нас називають. Ми позалягали, те само роздали більшості цього озброєння. Потім поставили нашого бійця, самого такого, що, як то кажуть, різними яйцями, на самому блокпості, щоб він вже спостерігав, і яким чином чи буде йти сюди колона. Андрій – саме той боєць, якому довірили блокпост. Ностальгія за блокпостом. Ностальгія? Да, шутка. 25 числа зранку був такий гарний ранок сонячний. Вже розумів, що село, з якого я родом, Велика Віста, Рібкінський район, вже в окупації, де зайшли російські війська. Переживав за родину, за сім'ю. Я лишився спостерігачем на цьому блокпосту. І виявив, що вже їде колона ворожа. Зробив пару коротких черг і з лівої стороною почав відходити сюди ближче до своїх. І після цього знову ж повідомили старше начальство. Я так зрозумів, вони підняли птичку в повітря. І після цього ми почули, що працює артилерія. І наші танки скоріше їх побачили, у нас була більш чуть-чуть вигідніша позиція, ми зверху були. Коли що? І вони почали працювати. Зробили відстріли, маневрували, тому що реально танкістів так полюбив артилерію нашу за цей період. І почались бої. У нас тут ще стояла наша БМП одна, на ній суто був мій механік-водій і навідник. Мій навідник те саме з БМП. Вони так заховалися, він виходить, що з закритої позиції. Він суто самого противника не бачив, але іменно ми коридували його, куди стріляти. Десь доносив до 5 вистрілів, а після чого почали танчики трохи відходити, бо почали шалений дуже такий шквал вогня, що ми реально, коли лежачи тут були, люди не могли навіть голову підняти. Бій вівся біля цієї зупинки.
тут ще півроку по тому на дорозі лишилися вирви від снарядів. А ось бачите цю діру в дорожньому знаці? Це результат прильоту танкового снаряду. Росіяни так цілили у бронетехніку першої танкової. Постріли йшли, що по танкам, і впевненість в тому, що вони нас бачили самі противники з піхоту, не було. Більшості внесли вогонь по нашим БМП, яка потім в кінці, коли ми вже не сіли, я побачив, що башня взагалі не повертається, а в башні дира від снаряду. Все відбулося майже як і планували, і ми їх спинили. Тобто вони зав'язався бій, вони розгорнулися в бойовий порядок, по ним почала працювати наша артилерія. Ну і ми, звісно, всі мали відійти назад до Чернігова. Після чого ми почали гуртом відходити назад. Мій механік все-таки, як думали, лишить же ту БМП, бо думали, що нереально підійти навіть до неї. Ну він теж такий відчайдушний, він заліз в цю БМП, і я чую, що їде БМП, хоча ми вже всю надію потеряли, що ми машину втратили. Вона підбита. Ні, от ми таким чином поїхали донизу. Ну, ми з'їхали на зас і там же ж потрапили в засідку. Сіли на БМП цю підбиту, почали рушати, і тут по нам прилетіло 2 РПГ прямо в машину. Ми були на машині. Мене з другого вистрілу вже скинуло повністю. І стрілкатня почалася. Тоді я був поранений в руку і осколок в ногу. В цьому бою гине командир Олександра Сергій Телушков із позивним «Кріпиш». Йому було 24 роки, і він не дожив до свого весілля 2 тижні. У серпні його наречена народить сина, назве його на честь батька Сергієм. Поки триває бій у Халявині, зустрічати російські війська готуються вже на в'їзді в Чернігів зі сторони мікрорайону ЗАЗ. Тут была основная масса – это тероборона. Они, грубо говоря, приезжали сюда, кто на гражданских машинах, кто пешком приходил. Грубо говоря, каждый час по 10-15 человек прибывали сюда. І десь ближче 12-ї, можливо, була дана команда до бою. На повороті, як з полуботок був танк, побачив постріл танку російського, але постріл пройшов над головами, потім взрив. Ми вже бачимо, що танк димить, але він успів зайти за угол. Через деякий час, буквально час-полтора, притягнули наше БМП без башни, були вже на той момент 200-300, скорі працювали. За підсумками бою біля Халявина, оперативне командування «Північ» звітує про знищення від 10 до 15 одиниць техніки противника. Там одразу підбили 5 ворожих танків. На жаль, було підбито декілька наших машин. Ворог намагався оточити, я пам'ятаю, одну із рот. одну із рот намагалися оточити, але вони вийшли, лівий фланг намагалися оточити, вони вийшли з оточення. Командир бригади ходив, прийняв вірне рішення, вивів їх на декілька кілометрів, провів контратаку. І завдяки цьому люди були живі. Ми втратили 2 чи 3 машини на той час, але противник також поніс. До роти ми знищили, вони знищили в першому бою, перша танкова бригада. Хоча ми військові вже не перший рік служимо, в такі реально бої, це перший раз, попадали, страшно сильно було. Ну і якось, я вам скажу, все-таки адреналін давав своє. Після закінчення, коли ти відходиш, либо ти знаєш, що ти трохи навалив цим же оркам, воно якось душевно піднімається. Класне відчуття. Не в бою. Як реально як орки, йдуть просто стадами. Ніякої тактики в них такої немає. 25 лютого зранку вони вже були в районі Рівнопілля, Халявин, і вже бачили північні околиці міста Чернігова. І вже почали обхід з заходу. І так само підходили через Градню, спускалися, підходили туди, в район Брусилова. Практически мы видим нашу свалку. Это все в округе, в лесу. Это вже була русня повністю. Ввечері того ж дня Віктор Ніколюк, який ще не встиг дістатися з Чернігова, записує відеозвернення. Буде час, коли наступить той момент, що наша перемога, вона буде яскрава, вона, незважаючи ні на що, буде дійсно того варта. І ми разом всі скажемо «Слава Україні!». Пам'ятаєте розповідь бійця Нацгвардії Сергія Романенка про десятки добровольців, які пішли зупиняти прорив росіян на Чернігів? Вони йшли до військкомату буквально у перші години вторгнення. І ось історії частини із них.
24-го я тільки забрав дружину з роддому. Я бігом відвіз їх в Куликівку до батьків до своїх. І з братом пішли в воєнкомат. 2 дня в підвалі, считай, з квартири в підвал, з квартири в підвал. Мені це вже так достало, я говорю, все, жені, я говорю, в воєнкомат. Я ніколи не служив в армії. І, в принципі, якщо чесно, то казав, навіщо нам така армія, хто на нас буде нападати. Але якось так сталося, що коли 24 числа я зрозумів, що почалась війна, я, в принципі, прийшов додому і майже одразу сказав, що, напевно, я все ж таки піду у військкомат. Стою я в цій черзі, бачу, що черга там колись, якщо 4, то це на 4-й поверх, а ми на вулиці, тобто вона якась бездонна ця черга. В мене не було сумнівів, що містяни будуть захищати місто. От. Але прийшло більше, ніж ми розраховували. Зброї на всіх не вистачило. Це було порядка 5-6 тисяч людей. Була молодь. З різних причин не служили ніколи. Були вже пенсіонери. Я прийшов з кумом своїм, вже ми написали заяви на вступ в тероборону, стояли в черзі на отримання зброї. Тут сигнал повітряна тривога, потім була команда, що потрібно окопуватись, є вірогідність прориву. Пішли копати окопи навколо Вірені-2. Ну, коли вже викопали окопи, це десь там з 11 до 4 днями копали, вже зброя закінчилася. Зброю, тобто, я отримав вже тільки 28 числа. І виходить, танки десь рядом били, самольоти літають, тобто це, так знаєш, пробіжка до автоматів. Хто вспів получив на КАМАЗі, поїхали, а ці, що не вспіли, чують самольот, зразу в підвал. І оце цілі сутки отак движення, знаєш, із підвала по автомати, із оружейки назад. І оце. Дмитро Брижинський згадує, до напливу добровольців, бійців для захисту Чернігова не вистачало. Які сили були там? 30 чоловік, там, наприклад, пенітенціарної служби, там, поліції, там, 40 чоловік, там, їх підрозділи КОР, там, спеціальна рота. Там, Національної гвардії на той час це був батальйон, також там рота. Ну, тобто оперували мінімальним особовим складом, і я розумів, що цього особового складу недостатньо для ведення боїв в місті. А коли вже до мене підійшов, наприклад, військовий комісаріат, каже, у мене от напевно, на другу добу, у мене 1500 народу. Що за народ, откуда? А це добровольці, які прибули на військовий комісаріат, прибули для оборони міста. Чернігів готують до вуличних боїв. На головних вулицях міста облаштовують блокпости і барикади. Містяни роблять коктейлі Молотова. Ми ж тоді ж на всіх напрямках розпочали будувати барикади. Там більше 5 барикад на кожному напрямку. Вони ж також вели розвідку і бачать, що місто готується до оборони, що вони відчули організований супротив. Тобто я розуміли, що просто так не зайти. Наступ росіян на Чернігів гальмують підірвані мости та спротив людей із населених пунктів, що опинилися в тилу у ворога. Ось так, наприклад, окупаційні війська зустрічають у Бахмачі, Корюківці Танки їдуть заднім ходом та Городні. Очікували тотальну підтримку місцевого населення для себе, яку вони тут не знайшли. Тобто вони були здивовані. Злий жарт із росіянами грає і їхнє стрімке просування у перший день. Окупаційні війська губляться і не знають доріг. Ось, наприклад, в селі Максаки на Менщині у перший день вторгнення у Десні втопилися 2 російські танки. Шукали тут переправу, якої не було. Плани в них були намальовані там на 20-30 кілометрів від території, там, де вони достеменно вивчили. У них були там електронні карти, у них були там схеми дій. Але після 30 кілометрів від державного кордону вже військовий талант і завчасно підготовлена імпровізація вже закінчилась, і вони далі трошки розгубилися. Блукали вони дуже сильно. Не знали дорогу. Я не знаю, в них передував дуже великий етап там майже річної підготовки. На різних полігонах вивчали вони місцевість, але напевно, коли їдеш в танки, то так трошки погано видно.
що відбувається навколо. Всі ж були зняті таблички з місцями населених пунктів. Так, це реально допомагало, тому що ми навіть зараз їздимо, буває, що не знаємо, де ми знаходимося. Хоча ми місцеві. – 24 лютого. Таким аеродром Півці у Чернігові бачать бійці Нацгвардії, які йдуть там займати оборону. В коллективе была растерянность, особенно молодые срочники, которые только поприходили и сильно были напуганы. Пришла разнарядка, мы полдня делали позиции, растягивали покрышки, БТРом блоки вытягивали на аэродром, чтобы заложить аэродром, чтобы не было возможности посадки. Все, що подималось, можна було перетащити, викидували просто на взльотку. Аеродром на північ від Чернігова мав стратегічне значення і був головною ціллю російських військ у перші дні вторгнення. Допитував командира взводу розвідки, і він казав, що задача була захопити аеродром Півці. Подальшому, щоб використовувати як логістичний центр для перекидування підрозділів сюди. Гелікоптери прийняли. Елементарно. Я думаю, що використовуючи свої потужності, вони могли б швидко цей аеродром підняти на ноги і використовувати для тої ж штурмової авіації. Ввечері 24 лютого нацгвардійців у Півцях посилюють підрозділами Збройних сил та танками. Говорили, что может вероятность быть того, что залетят вертолеты сюда, высадят сюда десант. И если бы сюда высадили десант, то было бы худо городу. Стояла там на бугре, стояла РЛС, она уже была сгоревшая. Военные нацгвардейцы стояли. Мы у них спрашиваем, что произошло, говорят, ракета прилетела, ударила по РЛС. Наступного дня о 10:30 поблизу аеродрому в районі хутора Шевченка помічають рух техніки. Тут обежал командир танкистов, он там ходил, посты проверял. И потом увидел, я не знаю, что он увидел. Бежит и кричит к бою, что прорыв. Сначала попытались прорваться, наши танкисты, отработали по них 4 танка, сбили. Было видно, как за взлетной полосой, там с лесопосадки, было видно, там техника, танки шли. По правому флангу, получается, я видел 4 танка. Когда танк не горит, он дымит белым, газует, у него вылетают клубы белого дыма. И танкисты наши работали буквально там по клубам дыма. Работали красиво. С первого выстрела, то есть ни одного промаха не было. То есть они стояли в укрытиях, их вообще практически видно не было. Получается, танчик где-то движется, там вылетает с кустов, выстрел на ходу, выстрел делает и сходу откатывается назад. Першу спробу атаки росіян бійці Збройних сил відбивають. Допомагає в цьому і природа. Російська техніка грузне в полях. Они сначала попытались пройти через поле, через этот приток Стрижня бывший, через канаву. Туда техникой было тяжело зайти, потому что мешало болото, приток этого Стрижня. Після цього позиції наших бійців на аеродромі починають накривати артилерією. Как дождь. Сыпало везде и постоянно. И АГС работал, и кассета градов по нам упала, и минометы сыпали. Я не знаю, минометы и, наверное, ствольная артиллерия. Получилось так, что 3 танка у нас отказало. Из 5 наших танков, которые были, у них просто система отказала. И для того, чтобы им стрелять, им надо это все заряжаться было вручную, наводиться вручную. В наше время в бою вручную заряжаться вообще не вариант. И было понятно, что сейчас еще будет вторая попытка прорыва. И у нас уже не было ни ресурсов, ничего, чтобы отбивать вторую попытку. Бійців на аеродромі міняють інші підрозділи. А після першої невдачі росіяни не відмовляться від подальших спроб захоплення Півців. Попереду у захисників Чернігова бої за епіцентр. Росіяни спробують оточити місто і зайти з півдня. Генерал Ніколюк потрапить у засідку. Окупаційні війська розгромлять у Куличівці, але вони зможуть захопити Лукашівку. Про це все розкажемо у другій серії.